Єдиний в Європі музей ракетних військ розташований на межі Кіровоградської та Миколаївської областей. Україна була третьою у світі державою за своїм ядерним потенціалом. Втім, відповідно до Будапештського меморандуму, стала без'ядерною. Відтак, всі ракетні шахти були знищені, окрім тієї, де базувався ракетний полк 46-ї дивізії. 20 років тому бойову позицію перетворили на музей ракетних військ стратегічного призначення. З цього командного пункту ми управляли 10 шахтними пусковими установками, які були розташовані на розстоянні 10-15 кілометрів від нас. З нього ми могли уразити практично любую точку міра. Музей налічує понад 24 тисячі експонатів. Серед них 4 балістичних міжконтинентальних ракети. «Сатана» залишається найпотужнішою в світі. Ефект від неї у 200 разів потужніший за катастрофу в Хіросімі. Несла 10 ядерних боєзарядів мощністю по 0,8 мегатонни. Площа ураження одної такої ракети – 300 тисяч квадратних кілометрів. Більшість експонатів музею збереглися у первісному вигляді. Зокрема, і шахтно-пускову установку, в якій розміщувався контейнер з ракетою. Таку шахту накривала захисна споруда вагою в понад 120 тонн. З допомогою порохового акумулятора тиску за 8 секунд відбрасується на угол 86 градусів. Для того, щоб шахту захистити від ураження. Зберегли й командний пункт. Звідти керували та могли здійснювати запуск ракет. Ця шахта розташована на глибині 45 метрів під землею та налічує 12 поверхів. Охочим пропонують спускатися в 11-й відсік, де несли бойову службу двоє військових, які у разі команди могли б здійснити запуск смертоносної зброї. У їх ролі можуть відчути себе відвідувачі музею. Расчет, внимание, пуск! Вот пошла пускова операція. Після цього екскурсовод показує відвідувачам, до яких наслідків призвів би запуск ракет. Це пішли ответні удари вже. Победителя в ядерной войне, как бы ты не хотел, просто не будет. Наразі в музеї готують виставку російської техніки, яку знищили в Україні. Тут танки, уламки гвинтокрилів з міст, де точилися бойові дії. Представлені і ракети, якими ворог зараз вражає міста України. Експозиція запрацює 22 липня. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.